Кожен добрий господар повинен мати у своєму арсеналі пилу. Так, саме пила незамінна у побуті усіх власників заміських будинків. Акумуляторні, бензинові, електричні. Пил багато, обрати у компанії «Штіль» є з чого. І робити це краще в магазині «Добрий господар» офіційного дилера компанії. Досвідчені користувачі пил знають, що вони потребують догляду і правильного зберігання. Тому професійні консультанти магазину «Добрий господар» запрошують до ознайомлення зі стендом «Кроссел», який тут представлено. І де є усі аксесуари для пили. Тож, якщо ви визначилися з моделлю, рекомендую вам перейти до спеціального стенду, на якому ми з вами можемо одразу підібрати все необхідне для безпечної і безперервної роботи мотопили. Ця добірка розрахована на певну модель пили, в залежності від тих чи інших умов, в яких буде використовуватися інструмент. Почнемо з того, що найнеобхіднішим у польових умовах є палена суміш для двигуна, мастило для змащування ланцюга, ну і звичайно ж сам ланцюг. Для приготування правильної пропорції паленої суміші є ось така ємність, що дозволяє точно розраховувати мастило для двохтактного двигуна на літр бензину. Експерти рекомендують звернути увагу і на комбі-каністру для заправки усіх видів рідини. Ось таких ланцюгів можна взяти про всяк випадок декілька. А для робочого ланцюга є ось такий футляр. Він недорогий і дуже зручний. Він захищає ланцюг від бруду, пилу, піску, тим самим продовжує термін його служби. А подовжити строк експлуатації самої пили можна за допомогою правильного зберігання цього інструменту у захисному чохлі. Він же незамінний і під час транспортування пристрою. Напилок і різні приладдя для правки ланцюга звільнять вас від необхідності летіти до сервісного центру для повноцінного заточування ланцюга. А найголовніше – це безпека. Під час роботи важливо вберегти голову, органи зору та слуху. Зверніть увагу на захисний шолом, а ще перчатки та окуляри. Якщо ви будете працювати в саду, обрізувати дерева і з'явиться необхідність спилити дерево, наполегливо рекомендую вам шолом з захистом обличчя, який також знадобиться вам і влітку для косіння мотокосою «Штіль». Виробник садової техніки «Штіль» піклується про комфорт своїх користувачів і під час вибору аксесуарів. Так, ще. Цей буклет – ваша програма аксесуарів. Він завжди вам нагадує, що ще бажано мати в вашому арсеналі. Обирайте пили «Штіль» і усе для них необхідне у магазині «Добрий господар». Досвідчені консультанти нададуть вам відповіді на усі хвилюючі вас питання.